Цьому будинку, що на Старомиській, уже 10 років. Тут затишно, кажуть мешканці, тепло у квартирах, квіти у під'їздах, чисто біля помешкання, облаштований дитячий майданчик, є місце відпочинку для дорослих. Усе це зроблено за кошти самих мешканців, котрі створили об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. У народі – ОСББ. Для того, чтобы ОСББ функционировало хорошо, надо, чтобы прежде всего, чтобы люди поняли, что дом – это их собственность, коллективная собственность. И они за него отвечают полностью. Те деньги, которые співвласники будут оплачивать на утримание будиночку и будинковой территории, часть из них обязательно должна откладываться на ремонтные или резервные фонды. Эти деньги будут те, которые в дальнейшем сыграют немаловажную роль в содержании непосредственно их дома. З 1 липня власникам багатоквартирних будинків доведеться обирати – ОСББ чи ЖЕК. Що стосується самої програми, я вам можу сказати, вона закону 1565 від 1 липня, вона не передбачає ліквідацію ЖЕКів. Якщо читати уважно закон, там чітко прописано, що мешканцям міста надається обирати надавача послуг, а ЖЕК є той самий надавач послуг, як і інші другі. Це буде така невеличка мутація, тому що фахівці залишаться, ЖЕКи мають залишитись, тому що, по-перше, є дебіторська, кредиторська заборгованість, є борги мешканців перед ЖЕКами, і борги списуватись, звісно, не будуть. Тому це може бути реорганізація. Ніяких ризиків абсолютно немає. Тобто буде створена ОСББ, підпишуть угоду з управляючою компанією, яка буде надавати послуги, буде надаватись послуга. Не буде створена ОСББ, виконком міської ради передасть ці будинки на обслуговування управляючій компанії, вона буде надавати ті самі послуги. На даний момент я не бачу ніяких ризиків ні у створенні, ні мінусів, якщо воно не буде створено. Проте у Хмельницькому вже 4 роки діє громадська організація «Хмельницька асоціація ОСББ», до складу якої входять 270 об'єднань ОСББ, яка тісно співпрацює з житлово-комунальним господарством. В асоціації допомагають усім, хто бажає створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. В чому проблема створення ОСББ? Що якщо ви створили ОСББ, ви можете з тим же самим ЖЕК заключати договір, але гроші будете ви давати. Не просто послуги вони надають, а ви потім платите. Ви вже замовляєте послуги і їх оплачуєте. І тому такі відносини набагато кращі, ніж те, що вам нав'язують якісь послуги. І тому ця позиція, що ви коли створили юридичну особу, і ті кошти, коли ви платили раніше кудись невідомо куди, ви ж не бачили, куди, де вони збираються, ви себе збираєте, і тоді можете замовляти ту ж саму послугу в тому ж ЖЕКові. Неважливо, якого року забудови будинок. Головне, щоб якість послуг відповідала вкладним коштам. В асоціації вважають, що кращого хазяїна, як ти сам, у своєму будинку не буває. Створення ОСББ – це інвестиція в майбутнє вашого будинку. Створення ОСББ, що дає головне? В законі 417-му підписано, що територія, тобто земля під будинком, переходить власність мешканців, співвласників будинку. А якщо ви не стали ОСББ, ви не юридична особа, і цей будинок от розвалився і все. А так земля залишається вашою. І навіть якщо будинок в кінці кінців розвалився, ви на цьому місці вже як співвласники володієте цією землею і можете будувати інші. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.